Государство Украины и корпорация «Шеврон» поделили сланцевый газ, который будут добывать на Алесском участке. Договор об этом подписали после заседания Совета инвесторов под председательством президента Виктора Януковича. Согласно ему, американская компания вкладывает 350 миллионов долларов в поиск углеводородов на Западной Украине. Если он увенчается успехом, ежегодно будут добывать до 10 миллиардов кубометров топлива. Реализація масштабних проєктів з корпораціями Shell та Chevron дозволить Україні до 2020 року вийти на повне забезпечення себе газом, а за оптимістичним сценарієм і експортувати ці енергоресурси. Це буде набагато дешевше, ніж ті ціни, які ми зараз закуповуємо природний газ у наших партнерів. На мою думку, це щонайменше в 3 рази буде дешевше.